Вирішила поділитися своїм першим досвідом вирощування дерев. Сидівши в інтернеті, побачила рекламу фруктових дерев. Ну і вирішила спробувати себе в ролі садовода. На моє здивування, дерева прийшли дуже швидко та ще й гарної якості. І вже через 2 місяці я насолоджувалась своїми першими міні-апельсинами. Я навіть не уявляла, наскільки апельсин може бути солодким. Раджу спробувати кожному.